Слава Україні! Триває 379-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Основні зусилля ворог продовжує зосереджувати наведені наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби наші воїни відбили на них понад 110 атак. Ворог надалі порушує норми міжнародного гуманітарного права, продовжує завдавати ударів, здійснювати артилерійські обстріли цивільних об'єктів та будинків мирного населення. Намагається знищити критичну інфраструктуру нашої країни. Цій ночі противник здійснив 81 пуск ракет різного базування, 28 пусків крилатих ракет повітряного базування Х-101 Х-555, 20 пусків крилатих ракет морського базування Калібр, 6 пусків крилатих ракет повітряного базування Х-22, 6 пусків крилатих ракет повітряного базування Х-47 кинжал 8 пусків керованих авіаційних ракет, 2 Х-31П та 6 Х-59, 13 пусків зенітних керованих ракет С-300. Крім того, здійснено 8 пусків ударних БПЛА Шахет 136-131 силами та засобами повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони України із 48 крилатих ракет Х-101, Х-555. І калібр знищено 34 крилаті ракети, а також 4 БПЛА Шахет-136-131. Наслідок організованої протидії 8 керованих авіаційних ракет Х-31П та Х-59 не досягли своїх цілей. Протягом попередньої доби противник завдав 25 авіаційних, 2 ракетних удари, а також здійснив 32 обстріли з реактивних систем залпового вогню. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках формування наступальних угруповань не виявлено. Водночас ворог обстріляв райони населених пунктів Сеньківка Чернігівської області, Харківка та Атинське Сумської області, та Стрілеча, Тернова, Вільча, Кам'янка, Дворічна і Голубівка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Гряниківка. Спірне та Білогорівка здійснив артилерійські обстріли понад 15 населених пунктів: серед них Вільшана, Куп'янськ, Кислівка, Першотравневе, Піщане та Чернещина Харківської області, Стельмахівка, Невське і Червонопопівка Луганської, а також Новоселівка, Колодязі, Діброва, Берестове, Ямпіль, Сіверськ, Роздолівка та Ягідне на Донеччині. На Бахмутському напрямку окупанти не припиняють штурмові дії в напрямку міста Бахмут. Наші захисники відбили атаки в районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Дубово-Василівка, Бахмут-Іванівське та Олександро Шультине. Ворожих обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів: зокрема, Залізнянське, Григорівка, Богданівка, Бахмут, Костянтинівка, Курдюмівка, Озарянівка, Деліївка, Дружба, Нью-Йорк та Північне Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках. Противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Кам'янка, Сєверне, Первомайське, Невельське, Новомихайлівка, Мар'їнка та Вугледар Донецької області. Ворожих обстрілів зазнали райони 20 населених пунктів. Серед них Олександропіль, Ласточкіне, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Карлівка, Георгіївка, Вугледар, Золота Нива, Велика Новосілка, Невельське, Красногорівка, Побєда, Причистівка та Нескучне Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Обстрілів зазнали райони понад 30 населених пунктів. Зокрема, Це Времівка, Новосілка та Новопіль Донецької області, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Малатокмачка, Оріхів, Новоандріївка, Кам'янське, Тимирівка, Ольгівське, Червоне, Староукраїнка, Чарівне і Новоандріївка на Запоріжжі, а також Зміївка, Веселе, Миколаївка, Ольгівка, Львове. Понятівка, Микільське, Антонівка, Зеленівка, Дніпровське, Качкарівка, Червоний Маяк, Тягінка, Токарівка і Федорівка Херсонської області. За попередньою інформацією, Збройні сили РФ вже майже використали весь запас артилерійських боєприпасів, розміщених на складах центральної частини Росії. Наразі спостерігається переміщення на територію тимчасово окупованої частини України. Боєприпасів вже зі складів розміщених в інших регіонах Росії. Це суттєво збільшує терміни доставки. Також спостерігається незадовільний стан і якість нових партій боєприпасів у зв'язку з неналежним зберіганням та порушенням правил та норм обслуговування. Майже 50% з них мають видимі ознаки пошкодження іржею в умовах інтенсивного ведення бойових дій. І наявним незадовільним станом боєприпасів слід очікувати їх дефіцит в артилерійських підрозділах армії РФ протягом найближчих двох-трьох місяців. Авіація Сил оборони за добу завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та удару по позиції зенітно-ракетного комплексу противника. А наші ракетники і артилеристи уразили два райони зосередження особового складу. Та завдали вогневого ураження по командному пункту одного з підрозділів армії РФ. Загалом, минулої доби українські воїни ліквідували 590 російських окупантів, знищили 5 танків, 13 бойових броньованих машин, дві артилерійських системи, засіб ППО, автомобіль та одиницю спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!